І ще один політичний біженець з України може просити прихистку в Чехії. Екс-нардеп Андрій Шкіль боїться свого арешту. За що, поки не знає. Офіційних документів на руках немає. Наразі ж колишній обранець виїхав до Чехії. Телефоном Тивай повідомив, що частину його майна заарештовано. Це сталося наступного ж дня після втрати депутатської недоторканності. Нині є рішення суду про заборону його виїзду за кордон. Екс-нардеп підозрює, що це може бути пов'язано із подіями 10-річної давнини. Тоді, нагадаю, Шкіль був одним із ініціаторів акції «Україна без Кучми». Його заарештували і звільнили з СІЗО після обрання до парламенту. Нинішні події екс-нардеп пов'язує винятково зі своєю опозиційною діяльністю. Поки в Україну повертатися не збирається і цілком можливо, що проситиме політичного притулку у Україні. Я ще жодних документів в очі не бачу. Справа власна в моїй політичній діяльності, що ми іншому. І претексти можна знайти будь-які. Можемо пригадати і те, що і свого часу Чорнового зґвалтування затримували, і інші там сиділи за кримінальними статтями. Та й врешті-решт у «Україна без Кучми» також кримінальна стаття, вона ж не є політичною, правда? Організація масової безпорядки лишова.